Та й в цілому, напевно, я не знаю, якось... Ну, Ксерато на першій позиції, бачиш, оце ключик до гри команди Фурія. Просто Ксерато на першій позиції, і одразу команда нормально виглядає. Ну, в якийсь момент у нього була там статистика не дуже. Ну, він першу половину але... та погано зіграв. Так, та, під час першої половини, ну, загалом там Фурія якось так відіграла, типу, похиленько, вони взяли щось 5 раундів. Ну, дивлячись навіть на той рахунок 7-5, ну, ніби, по рахунку, думаєш, ну, близька гра була, але, ну... Маузе ніби контролювали хід гри майже повністю, враховуючи, що Фурія ще виграли пістик, перший антіфорс, типу, це два додаткових раунди, і після того взяли всього-навсього 3 з 10. Ну, відчуття таке, що Маузе просто були трошки заряджені за КТ більше, але коли сталася зміна сторін, в мене було відчуття, що Фурія, от кожен момент, за кожен момент,